фронтовий драйв. Знищував піхоту противника у 125-му в упор і техніку, яка була там знаходилася. Після чого була мені поставлена команда відійти назад і закріпитися в населеному пункті, бо противник переважав силами і засобами нас. Після чого зайшли на нас два істребітеля, бомбардіровщика, скинули бомби, але вони скинули бомби, виходить, на техніку, яку я був підбив. Я прорвався в село, справа була хата, з якої вівся по мені щільний вогонь. Я прямою наводкою, з допомогою наводчика, зразу вистрілили в неї. Вона залишилася, окупанти почали всі розлітатися в різні сторони. Після чого далі продовжив рух вліво до ферми, куди мені було визначено. І вступив у бій з трьома БМП-3. Три вистріла, три попадання, мінус три машини. До бою готові. В 14-му році часть людей вважала, що вони їх насильно мобілізовують, заставляють йти там. Різне поняття було людей. То зараз, коли вели війну, воїнські часті були забиті, особливо наших, то що у нас служили мобілізовані бивші, прийшли і місця не було. Частині знають, що з ними робити. Настільки люди сознательні прийшли воювати, захищати свою сторону. Це дуже приємно було нам, кадрам воєнним, що нам прийшли на допомогу мобілізовані. Ніхто нікого не вговарював, не об'ясняв, всі знали, що вона виконувала свій долг. Прийшли спеціалісти, які добросовісно виконували свій долг. От, на примірі цієї машини. Прийшла машина 3 дні назад, зламався двигун. Його вже підібрали за 3 дні, вже встановлюється двигун. І завтра, к вечору ця машина піде, вже буде захищати нашу державу. Замінили, забрали, перевірили, мотор працює, тепер установка. Все про все, 3 дні. Для трибуналу. До війни працював на цьому підприємстві в відділі, який займався перевезенням запчастин по всій Україні. 24-го прийшов на роботу, вже була війна. І ось на цьому місці я застав картину, коли з сторони Мощуна летіли дуже велика група вертольотів. Тут просто їдеш. Машини отак от просто, отак там стоїть, отам розстріляні, і люди в ній лежать. Там на клумбі теж куча розстріляної техніки було. Просто розстрілювали людей прямо в машині. Нас ніколи не здолати. Сила волі не забрати мене, додала вона, напевно, зал. Ніч і відділа вона ламаними дорогами. Прийду я завжди до тебе, вона не розбудить, не буде. Мене сині бурі забере бабулі, дідулі. Ніби вони гулі, дуже добре знали мене. Не була обманута, як була дуже втомлена. Гайдала мене в так. Льо, лєльо, лєльо, лєльо. Стефанія, маму, мамо, Стефанія. Розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, коли скову. Хочу ще почути твоє рідне слово. Ку-ку.